по Національному агентству з питань запобігання корупції. Був проведений конкурс, цей конкурс проводився громадськими організаціями, була проведена судова процедура, яка підтвердила і правову позицію щодо проведення конкурсу, і юридичну бездоганність проведення конкурсу. Проте, це зараз не стільки юридичне, скільки політичне питання. Національне антикорупційне агентство не може бути заплямоване будь-якими звинуваченнями щодо порядку обрання членів цього Національного антикорупційного агентства, тих, хто будуть обирати керівництво Національного антикорупційного агентства, конкурсної комісії. Ми проводили декілька консультацій, і я публічно заявив про те, що Кабінет міністрів України готовий змінити одну з п'яти кандидатур, які були призначені від уряду України для участі в конкурсній комісії. Для того, щоб Національне антикорупційне агентство, яке буде створене, яке має на меті здійснення превентивної діяльності щодо запобігання корупції, а це перевірка декларації державного службовця, перевірка стилю життя державного службовця, перевірка відповідності тих цифр, які є в декларації, тому реальному життю, який здійснює в тому числі і високий державний службовець. Ми разом з громадськими організаціями, разом з обраними в законний спосіб членами конкурсної комісії прийняли абсолютно правильне рішення змінити положення про порядок обрання членів конкурсної комісії. Уряд вітає рішення обраних членів конкурсної комісії щодо складання повноважень, і ми пропонуємо провести повторний новий конкурс на обрання членів конкурсної комісії Національного антикорупційного агентства. Для того, щоб такий конкурс був проведений, Кабінет міністрів сьогодні вносить зміни до свого розпорядження, і ми пропонуємо всім громадським організаціям, тим особам, які були обрані, в тому числі, взяти участь в цьому конкурсі і призначити абсолютно незалежний і бездоганний склад конкурсної комісії, яка в наступному призначить бездоганного керівника Національного антикорупційного агентства і його заступників.